22 питання порядку денного стали предметом розгляду депутатів Хустської районної ради. На 24-й сесії основний акцент рішень торкався сфери охорони здоров'я. Була у нас ситуація незабезпечення заробітними платами стоматологічна поліклініка, яка перетворена вже в комунальне некомерційне підприємство. Також були необхідність дофінансувати органи місцевого самоврядування, дофінансувати проєкт по сільській медицині, це будівництво нових амбулаторій в Нижньому Бистрому і в Березові, також дофінансування проєктів по капітальному ремонту амбулаторії у селі Бороньово і інвестиційні проєкти по відділу освіти і відповідно по сільській медицині, тобто виділення коштів для реєстрації автомобілів сільської медицини, які будуть надані до сільських амбулаторій. Фактично всі питання знайшли одностайну підтримку депутатського корпусу. На даний час, як ви бачили, з районного бюджету ми виділили 225 тисяч для підтримки і преміювання відповідно згідно програми медичних працівників, які задіяні десь з людьми, які мають COVID-19, тобто коронавірус. Бачите, що працюємо над тим, щоб винайти і зреалізувати проєкт по реалізації лабораторії ПЛР-ської, яка буде проводити тестування. Апарат районної ради висловив готовність і надалі оперативно збиратись на засідання для ефективного функціонування району в умовах карантину.